Братья и сестры, слава Господу! Сьогодні прекрасний день, день, коли ми будемо свідками події в житті тих, хто сьогодні в білих одежах. Прекрасні події, яка поділить життя на до і після Святого Водного Хрещення. Хотілося, щоб ми на початку могли піднятися, помолитися, щоб Бог нас сьогодні благословив. Господи, ми привозносимо Твій ім'я, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, і ми просимо, хай сьогодні на цьому місці звершиться Твоя свята воля. Хай виїздом це буде священне дійство, хай це буде таїнство завіту з Тобою. І кожен, хто сьогодні буде заходити в воду і давати Тобі обіцянку, зробить це від чистого серця і дотримується цієї обіцянки на все своє життя. А ми сьогодні за служіння благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я звернувся до вас з коротким словом настанови Святої Книги Біблії. Після цього ми зробимо загальне фото, щоб ви могли бути зафіксовані для історії. Ну а потім служителі зайдуть у воду, і ви будете також підходити до них і безпосередньо приймати святе водне хрещення. Після того, як ви охреститеся, переодягнетеся, ми знову будемо тут чекати, щоб ви сюди прийшли. І будемо вас тут поздравляти, вітати, почати вам свідоцтво. Поки ж дозвольте зачитати місце Слова Божого, яке знають всі християни, я так думаю, бо це велике доручення, яке Ісус Христос дав своїй церкві, 28 розділ Євангелія від Матвія, ми читаємо слова Христа. Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Це Слово Боже говорить нам про декілька важливих кроків, які мають відбуватися в церкві. Перше, що тут сказано, що християни повинні йти. Я часом жартую, в російському перекладі сказано «ідіть». Там не сказано «сідіть», а там сказано «ідіть». Тобто християни, вони мають знаходитися в русі для того, щоб нести навколишнім людям Євангеліє. Я не втомлююся це повторювати, що слава Богу, що хтось прийшов безпосередньо до вас. Ви сьогодні сидите тут, а хтось прийшов до вас. Хтось розказав вам про Ісус. Може це був хтось із ваших рідних, близьких, чи друг, чи знайомий, чи може взагалі не знайома людина, але до вас прийшли і вам про Ісуса розказали. Друге, що говорить Боже Слово для церкви, воно говорить, коли ви йдете, наступне, йдіть і навчіть. Йдіть і навчайте. Я знаю, що якщо вас допустили до водного хрещення, це означає, що вам перед цим навчали. Ви проходили наставництво, вам роз'яснювали Боже Слово, вас підводили до якихось серйозних рішень в своєму житті. І це також дуже важливо. Чому? Бо фактично водне хрещення – це вже є печать на документі. Печать, яка засвідчує, що ви будете в завіті з Богом. Але ніколи, і не дозволяється, ніколи я не бачив, щоб печаті ставили на пустих аркушах паперу. Бо якщо поставити печать на пустому аркуші паперу, то там потім можеш написати, що завгодно, а печати ще дуже сильні. Тому спочатку документ заповняється, а потім ставиться початок. І так само ми в церкві. Ми спочатку людей учимо, наставляємо, ми засвідчуємо те, переконуємося в тому, що ми не дійсно Ісуса Христа прийняли як свого Господа і Спасителя, і вже хрещення це вінчає. Тому ідіть, навчіть, і тільки потім, каже Боже Слово, хрестіть. От ми зараз підійшли до того етапу, коли ми це Слово Боже, як представники церкви, в вашому житті будемо виконувати. І ми будемо вас хрестити. Хрещення, грецьке слово «баптізо» означає занурення. Коли ви будете заходити у воду, ми будемо вас у воду занурювати повністю, щоб ви аж сховалися під водою. І потім, що дуже важливо, також завжди про це наголошую, ми вас не тільки під воду занурюємо, а ще з-під води дістаємо. Що це символізує? Коли ми вас під воду занурюємо, це символізує, що ми начебто вас і ваше старе гріховне життя ховаємо. От ми ваше тіло під воду сховали, подібно до того, як коли людина помирає, її тіло ховає під землю. А потім, коли ми вас від води піднімаємо, це символізує ваше воскресіння для нового життя. Але цей зовнішній образ, він є тільки відображенням того, що має бути у вас всередині, у вашому серці. Рішення. Я для старого гріховного життя помираю, а для нового життя воскресаю. І тому, знаєте, раніше я звертав увагу тільки на три перших оцих настанови, які Христос сказав для церкви. Він сказав: ідіть, навчіть і хрестіть.
Але сьогодні, коли я читав це слово, я звернув увагу, що там ще є четвертий пункт. Після того, як ви пішли, навчили і хрестили, Біблія знову говорить, і знову навчіть тих людей, яких ви хрестили, щоб вони зберігали все, чому я навчив. Тому мало просто вас сьогодні хрестити. Я хочу дати вам побажання і благословіння, і настанову. До вас вже прийшли, вас вже наставляли, тепер ми вас хрестимо. Але далі зберігайте все, що вчив Христос у тій книзі Біблії. Зберігайте своє спасіння. Тому що зараз ви вже спасені, бо Христос просив ваші гріхи. Але далі слідуйте за Господом і служіть Богу. Бо я за те кажу, що спасіння ми отримуємо по благодаті, а зберігаємо своє спасіння завдяки тому, що Богу служимо і вірні Йому щоденно кожного дня нашого життя. Тому зберігайте своє спасіння тим, щоб будете служити Господу. Будьте активними в своїй домашній групі, будьте активними в своїй помісній церкві, реалізуйте свої дари і таланти, прославляйте Господа і словом, і ділом, і своїм життям. Далі все, що Бог вам сьогодні дарує, треба зберігати. І це моя молитва і моє сьогодні для вас побажання і моє благання до Бога. Щоб усі, кого ми бачимо в білих одежах на водному хрещенні, колись були так само в білих одежах на небесах. Щоб ви не просто вас сьогодні хрестили, а потім ви, похрестившись, можливо, на якомусь етапі, подумали і передумали. А щоб ви свідомо, заключивши завіт із Богом, цієї дороги трималися і цю дорогу зберігали аж до моменту, коли ви перейдете в вічність. І ми у вічності, і ви будете в білих одежах, і ми всі будемо в білих одежах, і ми разом всі. Біблія каже, велика кількість, множество народу, велика кількість людей, які прийдуть перед Божим обличчям від різних націй, від різних країн, від різних поколінь, в білих чистих одежах, вони стануть перед Господом, як його церква. Ви сьогодні стартуєте. Це ваш старт, ми знаменуємо його, ваш старт слідувані за Христом. Давайте пройдемо цю дистанцію разом, щоб одного разу ви фінішували в Небесному Єрусалимі. Це моя молитва благословення для вас. Я хотів би, щоб ми могли сьогодні за вас помолитися саме так і вас саме так благословити. Ви стартуєте, але щоб ви прекрасно, пройшовши цю дистанцію, фінішували. Давайте ми ще раз віддаляємося, ми помолимося. Дорогі брати і сестри, хто прийшов у зв'язку з реалізації, ми простягнемо свої руки в напрямку до наших хрещальників, ми будемо їх благословляти. Господь, сьогодні ми дякуємо тобі за цих прекрасних людей. Ми дякуємо тобі за те, що ти в їхнє життя послав твоїх євангелистів, тих, хто принесли їм твоє слово. Ми дякуємо, що були ті, хто їх наставляли, зрощували, служителі, які піклувалися про них в домашніх групах, наставники і вчителі, які пропитували їм слово, пастори, які їх виховували. І сьогодні ми дякуємо, що вони прийшли до хрещення. Господи, ми віримо, що сьогодні, коли вони будуть занурюватися у воду, цим символічно вони попрощаються зі своїм старим життям і почнуть життя нове. Але наша молитва, Господь, щоб вони далі зберігали все, чому ти нас навчаєш, щоб вони служили тобі, щоб їхнє життя було в чистоті і святості, щоб вони ніколи тебе не залишили, щоб вони слідували за тобою аж до небес, де ми всі будемо разом у білих одежах. Благослови, Господь, і хай благодать твоя супроводжує і береже цих дорогоцінних людей в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви можете присісти. І так, розкажу практичні моменти. Перш ніж ми будемо переходити безпосередньо до самого священного дійства. Як я сказав, одразу було зроблено з нами загальне фото. Після цього фото служителі зайдуть в воду, зверши там молитву, і ви будете підходити до них по двоє. У нас є двоє постарів, ви будете до них підходити по двоє. Напевно, щоб було не розручніше, ми попросимо першим, у нас є двоє сестер, здається, да? Чи одна сестра, так? Дві, точно, бачите, я так загальним поглядом кинув, хтось сказав, одна, я думаю, що ми двоє були. Двоє сестер, ми попросимо першим, ну, і сестер вперед пропустимо, і у вас буде трошки більше часу, щоб переглянутися, висушитися, це поможе нам пришвидшити процес. Перше, ми дивимося, потім вже браття, і коли ви будете заходити в воду, ставайте від служителя з правого боку. Тобто, якщо я служитель, який водій, ставайте з правого служителя, покладіть свої руки ось так от на груди. Чому важливо покласти руки? Тому що поверх вашої руки, навіть рука пастора, інша його рука буде піднята до неба, і це буде такий знак свідоцтва, що ви сьогодні заключаєте завіт з Господом.
Ви ставши у воді в цей момент можете посміхатися, тому що вас будуть фотографувати. Ну, хочете так, хочете посміхайтесь, хочете не посміхайтесь, які хочете бути потім на фотографії, такі будуть. Але в цей момент вас будуть фотографувати, а я з берега буду задавати вам два запитання. Перше запитання. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Правильно відповідь знаєте? Відповідь так, або вірую. Кажіть це голосно, кажіть це впевнено перед Богом і людьми. Друге запитання. Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця життя? Ви говорите так або обіцяю. Тоді ми проголошуємо. На основі вашої віри і вашої обіцянки. Хрест на вас у Боги. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На слові амінь вам треба затримати воду, вас нахилять назад, залують під воду і, як я вже казав, обов'язково зайти до сани. Не переживайте, ми ще нікого не втопили. Так що не хвилюйтеся. В момент, коли ми вас занурили, не бийтеся до воду. Ви просто довіритеся. І коли вас занурюють, є така інстинктивна реакція в людей, що коли мене нахиляють, відставити ногу назад. Не робіть цього, просто воно ще треба бути разом. Бо коли ви будете ногу відставляти, то може бути таке трохи сам по воді. Вас туди, ви назад. Я одній сестрі так колись півчуба я допросив. Тому, щоб такого не було, ви довіритеся. Пастор, він вас нахилить і підійме. Виняток, якщо раптом у вас є проблеми зі спиною, ви хвилюєтеся, що може бути зашкодження для хребта, то ви просто скажіть пастору воді, ви тоді присядете під воду. Головне, щоб ви повністю занурились, повністю сховалися під водою. Просто тоді можна присісти. Ну, начебто з основних моментів все, потім ви йдете, переодягаєтесь, ми вас тут чекаємо. Основні моменти ви розказали, тому у нас буде загальна фотографія, пастори можуть підійти. А наш добрий синтетограф спробує нас розмістити так, щоб нас було видно разом. Треба вам масочку надійти, щоб потім... Масочку? Так, щоб вони були желані, щоб потім... Ясно. Один я без маски, то мені не можна підходити, тому я не люблю. До речі, коли ви будете в воду заходити, то маску в воді, перед тим, як заходити в воду, скидайте, а служителі будуть в масках. Будь ласка, братя, я буду вас славити. Боже святе, ми благодарим і поставимо твоє ім'я за сьогоднішній день. Ми просимо про те, щоб ти освітив ту воду, Господь, освітив наші руки і серце каждого, кому заключає завет з тобою сьогодні. Пускай мир і радість будуть за всіми нами во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі твоєї віри та обіцянки хрестимо тебе у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Драгоценный Небесный Отец, мы благодарим Тебя за великую милость нам. Спасибо, что Ты избрал нас и дал нам возможность стать членами Твоей Церкви. Мы просим за каждого человека, который сегодня принял крещение. Благослови, сохрани, помилуй, дай найти место в Своей Церкви. И пусть их путь будет примером для многих. Во имя Иисуса Христа. Аминь.